У закутках запорізьких вулиць розгорнулась мистецька галерея. Втім, це не звичайна презентація авторських робіт, а виставка-продаж. Її організували рідні та близькі захисників Азовсталі. На благодійному заході збирали гроші для реабілітації воїнів, які нещодавно повернулися з полону. Ці кошти потім перейдуть на реабілітацію військовополонених. Деякі вже повернулись, ви знаєте, з першого, перший обмін був. Там хлопці без кінцівок, і їм, ну, зрозуміло, що потрібна дороговартісна реабілітація, тому от саме мета – зібрати кошти на це. Для виставки митці з України, Польщі, Чехії та Австрії надіслали 250 робіт. Це картини, плакати, вишивка, іграшки, обереги, біжутерія та навіть одяг. На стенді у волонтерки Альони – патріотичні шопери та футболки від полтавських і запорізьких майстрів. Мені дуже подобається ось ця, бо це кожен відображення кожного з нас. Це людина, котра береже свій дім. Просто дім для кожного з нас – це не просто будинок. Це саме держава, саме свідомість наша, саме наша ментальність. Те, що ми хочемо зберегти, за що ми боремось. Відвідувачі купували у волонтерів керамічний посуд, дитячі іграшки, капелюшки. Але найбільший попит мали картини. З-поміж усіх робіт Анастасія знайшла і для себе. Мені здається, це саме ті кольори і та атмосфера, яка була на Азовсталі. І коли я її побачила, я одразу зрозуміла, що в цій картині є сила. Є сила і відчувається сила. І я хочу, щоб вона прийшла зі мною додому. Поки на одній локації проходила виставка, на іншій – благодійний аукціон. 11-річна Аліса придбала одразу два лоти. Серед них і робота маленьких маріупольців, які ховалися від російських снарядів у бункерах Азовсталі. За вишиту картину дівчинка віддала 1500 гривень. Тяну, я люблю таку вишивку, тому я, мені вона сподобалась. Ця, напевно, у мене в кімнаті. Організатори кажуть, окрім збору коштів, у заходу є ще одна мета – нагадати світові про захисників, які досі у російському полоні. Одне із важливих завдань – це нагадати людям про героїв Азовсталі, про війну в Україні. Хоча, в принципі, я думаю, що і нагадувати не треба нікому, але все ж таки, хай краще буде. Підтримали благодійний захід і українські виконавці. На арт-подію завітав і Арсен Мірзоян. Треба нагадувати, треба постійно на цьому акцентувати. Це по-перше. По-друге, самі військові мають бачити, що насправді люди на всіх фронтах допомагають. Треба збиратися спільнотою, підтримувати як морально, так і піснями. Співати разом, тому що насправді це підіймає наш дух і дає нам наснагу і волю до нашої найближчої перемоги. Також учасники акції писали листи бійцям на передову. Окрім слів підтримки і подяки, мали до захисників і одне прохання. Повертайтеся живі. Ми молимося за кожного захисника і нашу захисницю. Із Запоріжжя Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини. Я бачу, що підписана,